нас підтримали. Нас підтримали Бразилія. Вітання. Ми перед цим дивилися питання посольства США в Україні. Зараз ми підібрали для найстійкіших сил духом майданівців. Річну ніч, о 8 ранку, навіть варто на нічному, вже на денному, ранковому майдані, найменш популярний час. Підібрали вітання для майданівців з усього світу. Thinking this way that what they are doing will it make it, then the world is not going to change.